Більшість сучасних дітей не уявляють свого життя без інтернету. Доступна інформація на різні теми, молодіжні портали типу «Однокласники» та «ВКонтакті» – все це та багато іншого спонукають їх годинами перебувати в віртуальному світі. Я можу сидіти десь більше ніж 3 години, не відволікаючись. Взагалі дуже багато проводжу часу в інтернеті. Ну, в день десь по 2 часи, утром 2 і вечором. Однак мільйони користувачів всесвітньої мережі не знають всіх небезпек, які підстерігають їх онлайн, не говорячи вже про дітей. Відвідування сайтів для дорослих, завантаження порнографічних матеріалів, участь в онлайн-іграх – все це лише забавки, існують і реальні загрози у вигляді обману чи провокації. Приміром, діти пересилають свою фотографію незнайомцям, іноді без вагань погоджуються повідомити інформацію про себе і свою сім'ю. І навіть більше – намагаються придбати алкоголь, тютюн та наркотики. Більшість батьків, особливо старшого віку, знають про інтернет набагато менше за своїх дітей. Тому не дивно, що проконтролювати, чим займається дитина в мережі, вони не можуть. Батьки мене не контролюють, я заходжу на різні сайти. Однак оберегти дитину від небажаного негативного впливу все ж можна спробувати. Можна через всевозможні, скажімо, опять же, повторюсь, системи контролювати через паралірування, ограничування сайтів. Можна просто загружати ребенку сайт, портал дитячий, яким інформація доступна совершенно для дітей, от, не виходя за якісь там приділи дозволительного. Технічних способів убезпечення дітей від інтернет-загроз багато, однак вони лише частково вирішують проблему. Потрібно шукати інші інструменти впливу на дитину, а відтак вірогідність користування забороненими сайтами буде меншою. Як цього зберігати? Більше спілкування в сім'ї, на інтересуючі дітей теми. Батьки повинні, ну, приблизно представляти, що інтересує підлітка, да? Які його можуть заінтересувати теми, і відкрито об цьому спілкуватися, як можна більше. Однак батьків не повинно скластися враження, ніби інтернет – це лише джерело розпусти, жорстокості та небезпек. Інтернет – найбагатша в світі бібліотека знань, розваг, спілкування та інших корисних речей. Потрібно лише навчити дітей правильно ним користуватися. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, Вікка, новини.